Друзі, привіт! Сьогодні 22 вересня 2018 року, і ми знаходимося на чудовому та прекрасному весіллі наших молодят. Поки ми їх чекаємо, візьмемо інтерв'ю наших гостей. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Свадьба у моїх друзів. Тому що у наших любимих, дорогих друзів сьогодні свадьба. Празднуємо свадьбу моєго брата. На весіллі сестри. Все правильно. Як молодят звати? Настя і... Тому що сьогодні весілля. Кого? В Артема і Анастасії. Свадьба у Лютема. На свадьбу. Лютема і Настя. Що святкувати? Гарне свято. Тому що наші самі найдорожчі люди одружуються. Зосталися запрошені на урочистість за шлюбін. Коли ви познайомились з нашими нареченими? Сьогодні утром, сьогодні ночі, дуже багато разів. Сьогодні, утром. Чесно? Чесно. Сьогодні утром, сьогодні днем. Вчора. Вчора. Вчора? Чесно. Вчора. Сьогодні. Чесно. Сьогодні. Днів 5 назад. Вчора. Ще рано. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на весілля? Да, в принципі, не удивився. Тобто тобі все рівно? Ні, я дуже болею за них, але я не удивлений тому результату. Давай так, тобі все рівно. Мені все рівно. Ніяк. Я би плакала. Тобі все рівно? Абсолютно. Тобто нічого навіть не тьохнуло всередині? Ну, може бути. Тобто тобі все рівно? Ну, наверное, не знаю. Мені жаль, що вони отак от. Ніяк. Я не Вам зараз. Все рівно? Так. Що ви сьогодні подаруєте нашим прекрасним молодятам? Носки. Які? Обычное чёрное. Кружку. Це нормально? Нет. Это около 40 гривен. Духи. 27 гривен. 28,50. Чипсы и пиво. Я не помню. Ну, серьезно. Мне уже столько годиков, что я не помню. Шкарпетки. Які? Чорні. А пишіть, будь ласка, нашого красунчика нареченого, як він виглядає? Тут ми цензурно виражаємося. Ні, цензурно, будь ласка, що ти про нього думаєш, як він виглядає? Так як обычный мелкий мерзкий тип. Зелёный, толстый, с ушами в трубочку. Тебе він подобається? Нет. Красивый, импозантный, немножко загорелый, правда, в зелёный цвет, но и с большой улыбкой. Зелёный, великий. Жирный. Тебе подобається? Ні. Як би ти його зустрів на вулиці? Гетко, наверное. Ой. Можна я пропущу це? Я не знаю. Лисий з вухами. Лисий з вухами. Якби ти його зустрів на вулиці? Ну, привітався би. Він большой, зелений і бородавочний. Він тобі подобається? Ні. А чому я взяла? Маленький гномик. Якби ти його зустрів на вулиці? Маленький гномик. Він вам подобається? Ні. Добрий, великий і позитивний. Гарний, дуже симпатичними вушками. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей в подарунок нашим молодятам? Надіюсь, не я. Але можеш. Не исключаю. Свідетель. Він може? Він уже готовиться. Дружба. Він може? Думаю, да. Напевне, що Оля з Вітім. Вони можуть, так? Вони можуть. А яке їхнє прізвище, що ми всі їх знали? Оля і Вітя. Оля. Дружок. Серйозно, він може? Ну, звісно. Звісно, тато молодий. Аналогічно, батько. Як молодята збираються назвати свого первінця? Хуан Пабло? Шахерезада. Ну, Дон Педро какой-нибудь. Ігорем. Хуан Педро. Хуан Педро Іглесіас. Хуан Педро. Під яку пісню наші молодята будуть танцювати свій перший весільний повільний танець? Здесь так красиво, я перестаю дышать. Не, все. Гоп-гоп-гоп, чи-да-гоп. А я танцую гоп-гоп-гоп, чи-да-гоп. Отель Калифорния. Медуза, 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 мы друзья. Брэкен Бенджамин. О, Макарена. Жителька з мікрорайону, наша жителька. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на свій медовий місяць? У Борщов вважається? Просто у мене з ним зв'язано. Там класно? Ні, взагалі не дуже. Борщів чи борщів? Ну, там класно. Дуже.
Ну ні, давай чесно. Ну чесно, ламаються автобуси, стоїть і наслаждаєтесь природою, просто замечательно. Бакута, тот, который тут под водой находится. Угу. В Рублівці похоже. Антонівка. Чому там класно? Да. Підтримуєш? Да. В Рублівці. Почему? Потому что мы сегодня здесь. Велика свобода! А чому, там класно? Супер. Давайте чесно, там можна відпочити? Дуже гарно. Прекрасне місце, гарне місце для відпочинку, риболовлі, люди прекрасні, ну і взагалі. Для душевного відпочинку. Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне, нове привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя і здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я для молодих! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим і на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.